Спортом національним і спортом України! О, які люди в Голлівуді! А это надо подумать, да, вот это классно, мне нравится. Великое прохание до глядачів. Підтримуйте наших спортсменів. Ой, купил. Мечи не трогай, пожалуйста, покиньте ковер. Підтримуємо учасницю цих змагань. На хор приглашається Щепець Телепинський, Щепець. Вова. Щепець жовтий йде. Щепець. До першої активної дії. Бойцы готовы? Єдина дівчинка на сьогоднішніх змаганнях. Вікова категорія 6-7 років. Нормально делаем.